Останній ямковий ремонт, який не протримався і півроку, у новому Давидкові робили ще 2 роки тому. Тоді сподівались, що це вдалий початок і скоро зроблять поточний ремонт під'їзних доріг. А там вже є такі участки, на які фактично ямковий ремонт не можна робити. Там він вже повністю зношений, там треба ставити повністю новий кусок дороги. Чекати на ремонт у жителів села вже нема сил. Зневірилися, адже ніхто не бере на себе відповідальність за стан доріг до Давидкова. Скоро, ми вже скоро тут чекаємо, знаєте, кілько? Я вже й не знав, у них і на отмазі. От у нас це не отмаз, ні центральна дорога, ні їхня. Там взагалі не робили, там такое підсипали, там не робили ніхто, вже десь років 5. Нарікають новодавидківці і на погану якість асфальтоукладення. Засипають ту щебенку, не привозять її зверху. Замажуть стільки, що як поприв, що не видно, що там яма була, і все. Щодо доріг у самому селі, то їхній стан не такий катастрофічний, як ремонт районної дороги. Проте місцеві пригадують, як давно тут робили ремонт. Йо, вже давно. Я ще таких пуцарів б'єв. Дуже давно. А там вже би могли зробити. До Давидкова можна проїхати кількома шляхами, та жоден з них не зроблений належним чином. До нашого села є там колопостанції, то така історична камінна дорога. Там можна сказати, що й краще навіть. Там взагалі дороги нема. Там не такої, без траси. Нагадаємо, у квітні наші журналісти вже зверталися до сільського голови і почули про ремонт, який планується провести у 2018 році. В даному році планується зробити 3 дороги комунального значення. То вулиця Духновича, готова проєктна кошторисна документація, 350 метрів за кошти сільської ради на суму 860 тисяч гривень. Вулиця Спортивна, довжина 220 метрів, вартість 505 тисяч гривень. Під'їзна дорога Мукачево-Давидково, там на сесії районної ради виділили кошти. Сільська рада дала на виготовлення техдокументації 62 тисячі гривень. Тож ремонт планувався щодо комунальних доріг та під'їзної дороги Мукачево-Давидково. Але, як бачимо, за 4 місяці ремонту дороги з міста Мукачево так і немає. Тож скільки ще чекати – питання. Нагадаємо, з 1 січня цього року за стан районних доріг відповідають районні державні адміністрації.